16 будівель та 32 стратегічно важливі дороги. Проект «Велике будівництво» в Одеському регіоні планують реалізувати за трохи більше, ніж 528 мільйонів гривень. Поки роботи проходять на 4 об'єктах. Ще 2 очікують результатів експертизи для початку реконструкції. Серед запланованого 5 одеських шкіл, стільки ж дитячих будинків, 4 стадіони, український театр та басейн Одеської морської академії. Крім того, за планом проекту відремонтують дороги. Загалом на відновлення дорожнього покриття в області виділено 903 мільйона гривень. Однак для капітального ремонту грошей може не вистачити. Тому, кажуть в обладміністрації, планують взяти кредит 630 мільйонів гривень. Відпрацьовується у всіх комісіях, у транспортній, бюджетній комісії працьовується питання взяття кредиту, розглядається до 2-3 банків. Звернулися, це будуть банки державні і тільки державні. По переліку об'єктів, ось у мене є 9 об'єктів на 630 мільйонів гривень. На сьогоднішній день розглядається це, що об'єкти узгоджуються. За словами Сергія Підгайного, дороги та мости місцевого значення вже відслужили свій строк та терміново потребують ремонту. Мова йде про дорогу Федосіївка-Подільськ-Ананів, більше 8 кілометрів дороги роздільна Понятівка-Кошари-Знаменка, 5 кілометрів Миколаївка-Стрюкове-Шабельники, шляхи Татарбунари-Кам'янське, проїжджа частина і тротуари на в'їзді в Ізмаїл, капітальний ремонт 2 мостів на автодорозі Дальнічень-Руськоіванівка, а також мосту на трасі Суворове-Приозерне-Шевченкове.